В Україні оголосили штормове попередження. За даними Укргідрометцентру, очікуються потужні пориви вітру, дощі та град. Крім того, рятувальники попереджають і про підйом рівня води у річках Закарпаття, Львівщини, Івано-Франківщини, Тернопільщини та Хмельниччини. Негода вже встигла наробити лиха в Україні. Так, протягом минулої доби на Черкащині пройшли сильні грози. Шквальний вітер валив дерева на дороги та автівки. На щастя, з людей ніхто не постраждав, чого, на жаль, не можна сказати про Дніпропетровську область. Там від негоди постраждало четверо людей, їх госпіталізували. У столиці також дерево відправило киянку на лікарняне ліжко. На Хмельниччині через потужну зливу затопило низку вулиць. Автівки просто плавали дорогами. Одну машину, в якій перебувала дитина, занесло у кювет. А місцеві рятувальники 8 разів виїжджали ліквідовувати наслідки негоди.